Чому ви нам так близькі? Тому що не зміняє пам'ять, то 25 років назад перша програма вийшла з онкодиспансера. Сьогодні представити життя без телебачення неможливо. Мені здається, в кожній хаті є зараз телевізор. Люди дивляться, знаходять любу хвилинку, щоб подивитися ту інформацію, яку ви до нас доносите. Особливо хочу відмітити, що після програми, яка виходить «Здорові будемо», у нас повна поліклініка людей. Це не обов'язково хворі люди, а просто люди, подививши цю програму, розуміють, що їм треба обстежитись. Мені ще особливо приємно, що ви наші помічники. Тому що якщо ми раніше ходили по підприємствам і читали лекції людям, ну, збиралося 50, 60, хай 100 людей, то сьогодні, коли ми проводимо завдяки вас санпросвіт роботу, то нас чує вся Хмельниччина, та тисячі людей. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день ви робите велику роботу.